Йоланта та Рита приїхали до Чернігова з Литви по роботі. У вільний час вирішили прогулятися містом та відвідати Антонієві печери. Дуже подобалось. Дуже-дуже сподобалось. Були на валу, там дуже гарно. Панорама гарна і просто для прогулянок. Думаю, влітку там ще красивіше. Була годинка друга для прогулянки, і ми вирішили приїхати сюди. Дуже вражає. У листопаді туристичний сезон в Чернігові пішов на спад, а в жовтні Антонієві печери у вихідні відвідало близько 1000 туристів за день, розповідає завідувач відділу наукових досліджень печер Андрій Глухенький. Там були вихідні дні, і у нас кожного дня після Дня казанства на Антоніїв печерах було більше 1000 відвідувачів за один день. Тобто це дуже високий показник. Останні місяці, особливо починаючи з червня місяця, з початком літа і завершуючи жовтень, стабільно спостерігається велика кількість відвідувачів у вихідні дні, суботу, неділю. Приїздять люди з сусідніх областей, з міста Києва, ну і також є іноземні туристи, зокрема з Румунії у нас були паломники, були з Молдови, Німеччини, Сполучених Штатів Америки, тобто відвідувачі їдуть. У жовтні до Чернігова приїхало близько 40 тисяч відвідувачів, розповідає секретар заповідника Чернігів-Стародавній Сергій Черняков. Це цифра проданих квитків на об'єкти заповідника. У 2019 році це було близько 300 тисяч. Це був один з найбільших показників. Коли прийшов 2020 рік із пандемією, то ми за рік мали трошки більше 86 тисяч. Це був такий неприємний удар по туристичній сфері. І коли прийшов 20-й рік, то ще і січень, лютий, березень, ще такі були місяці, мало людей. І квітень ми тут, червона зона була. Але в травні, вже на початку травня, вже завершилось. Кожним місяцем, якщо було у травні 20 тисяч відвідувачів на наших об'єктах, це і колегіум, Бориселівський собор, Антонії Печери, і оглядові екскурсії, то вже влітку були по 30 тисяч, а прийшли у жовтні, і тут у нас найбільш приємніше, понад 40 тисяч було відвідувачів. І це при тому, що фактично на об'єктах Чернігова-Стародавнього були відвідувачі з усієї України. За словами Сергія Чернякова, цього року Чернігів відвідали близько 200 тисяч туристів. Екскурсовод Ервін Міден сказав, що дійсно відвідувачів побільшало. Враховуючи взагалі, що відбувається з вересня по жовтень, особливо в передсезон червоної зони і сам сезон червоної зони, це дійсно можна назвати бумом. Я, для прикладу, хочу зауважити, що зросла кількість зацікавлень екскурсіями якраз на початку жовтня, в останні дні перед карантином. Багато людей намагалося потрапити в теплу погоду, і це ще один з показників. Чернів раптово почав цікавити людей, особливо з Київської області, з Сумської, суміжних областей, як місце для відпочинку. Розширилась і географія туристів, розповідає гід Леся Федоренко. Раніше все ж таки у нас головний турист – це кияни, їм дуже зручно, це все зрозуміло. Так ось на моєму власному опиті у мене були туристи і так багато. Сум – це так прям таке відкриття, Харків, Одеса, на Одесі я раніше бувала, Дніпро, Полтава. Західної України менше, але теж були. Таке зростання туристів Леся Федоренко пов'язує з пандемією. Одна з причин, я собі бачу, це все ж таки десь у даному випадку пандемія зіграла на руку саме внутрішньому туризму. І Чернігів, він отримав ідею свою промоцію, я так само кажу своїм гостям про те, що в Чернігові класно чернігюватися. Ось це чилитись, це ходити по музеях, це просто отримувати насолоду від наших не просто соборів, а взагалі загальному краєвиду і загальному такому відчуттю атмосфери міста. Катерина Литвин, заступниця начальника управління культури міськради, говорить, що причина такої кількості туристів – промоція міста. Ми популяризуємо наше місто. Великий відсоток людей, які приїжджають до нас на вікенди, коли припадає на вихідні 3-4 дні, це вже туристи, які люблять Чернігів і однозначно знають, що тут затишно, можуть перезавантажитися.
Сьогодні в туристично-інформаційному центрі Чернігова розпочали роботу над маркетинговою стратегією розвитку туризму у Чернігові. Стратегія розвитку туризму була у нас запланована на наступний 22-й рік. А в цьому році ми зрозуміли, що у нас є шанс до великого туристичного сезону. Є унікальна можливість попрацювати над просуванням міста. Ми зрозуміли, що має бути на національному рівні систематична реклама з просування і впізнаваності нашого міста. Щоб розробити таку стратегію, до Чернігова запросили Галину Малець, львів'янку. Раніше вона займалась розробкою стратегії розвитку туризму для Львова та Вінниці. Цього року, я думаю, що нам вдасться завершити цей перший етап. Це, власне, аналізу, дослідження, а що є в Чернігові і тому подібне. Тому там вчора і сьогодні я вже спілкувалася з гравцями туристичного ринку Чернігова, бо дуже важливо є готовність усіх гравців ринку брати участь в розробці стратегії. Робимо стратегію на 5 років. І за 5 років, думаю, що перед тим, за півроку ми напрацюємо, власне, сплануємо собі ці всі речі, а за 5 років подивимося, чи ми виконали усі показники, які прописані будуть у стратегії. Ольга Онищенко, Олександр Поліщук, Валерій Циркун. Новини на Суспільному.